Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Відсьогодні в усіх навчальних закладах Тернопільщини призупинять навчання до 3 квітня. Таке рішення прийняли на засіданні техногенної комісії облдержадміністрації, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Зупинять навчання в садочках, школах, училищах та університетах, а також в закладах позашкільної освіти області, спортшколах та гуртках. Міський голова Тернополя Сергій Надал повідомив про початок карантину в Тернополі для шкіл, профтехучилищ та садочків. Що стосується садочків, то сьогодні і в п'ятницю батьки ще зможуть віддати дітей у чергові групи. Більше розповість Анастасія Чечко. За призупинення навчання в усіх навчальних закладах області 33 члени комісії проголосували одноголосно. Рішення зачитав начальник обласного управління цивільного захисту населення Ігор Лєвінський. Основні тези, які були прийняті на комісії. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області призупинити освітній процес у закладах освіти області. Керівникам органів управління, відділів освіти, районних державних адміністрацій, міських рад, об'єднаних територіальних громад області, директорам закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти та закладів освіти обласної комунальної власності Тернопільської обласної ради призупинити освітній процес у закладах дошкільної, позашкільної, загальної, середньої освіти, професійної, професійно-технічної та вищої освіти на територіях області терміном до 03.04.2020 року включно. Тимчасово призупинити проведення масових заходів на відповідній території. Термін до 03.04.2020 року включно. Це практично остаточне рішення. Ми ще чекаємо постанову Кабінету міністрів, яке сьогодні було засідання Кабінету міністрів, і ця постанова має бути відповідно або сьогодні, або завтра нам буде вже в засобах інформації, і ми будемо також реагувати на цю постанову. Так, звичайно, ми ще будемо на рахунок пропозиції, це будемо ще остаточно збиратися і будемо шукати рішення, яке буде підходити всім. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Тут навчається 719 дітей. Сьогодні відсутні 47 учнів, розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Ольга Ензельт. За її словами, з листопада минулого року моніторять відвідуваність дітей, зокрема відсутність в школі через хворобу. Каже, на сьогодні причин призупиняти навчання у їхній школі немає. На цю хвилину у нас стабільний показник, який характерний для цієї пори року упродовж декількох років. У нас десь так 40-50 учнів в цей час відсутні за хворобою. На нашу думку, наразі це не потрібний карантин в цю хвилину. Що буде до завтра, до післязавтра, це важко сказати. Так, в нашому навчальному закладі наразі створені всі умови, і ми забезпечуємо охорону здоров'я дітей, щоб ми продовжили нормальний освітній процес. В українській гімназії у 3 класі навчається син Мирослави Пігур. Жінка каже, підтримує обмеження навчального процесу. Ми знаємо, в якому стані наша медицина, тому я вважаю, що здоров'я і життя кожної дитини дорожче. Можна проводити онлайн навчання. В вищих навчальних закладах є так звані також мудли. Я не думаю, що це буде проблематично, оскільки моя дитина – це вже середній шкільний вік. Він буде зайнятий читанням. А це Тернопільський дитсадок номер 25, що на вулиці Академіка Горбачевського. Його відвідують 380 дітей, розповіла завідувачка закладу Наталія Немировська. Відвідування нормальне, стабільне для цієї пори року, коли деякі дітки хворіють на ГРВІ. Всі карантинні засоби, ще починаючи з січня місяця, згідно наказу управління освіти і науки по грипу, прийом дітей проводиться з вимірюванням температури, оглядом зіви. Цей садочок відвідує молодший син Наталії Чайки – Святослав. Ну, двояко, тому що дітей нема де дівати, в принципі, з одної сторони. З другої сторони, дітям треба де потім відробляти, теж їх нема куди дівати. Ну, ні так, я навіть не знаю. Ясне діло, що це неприємна ситуація, тому що стосується здоров'я наших дітей. Не знаю, двоє дітей, я значить, старший сидить з молодшим, одне. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома розповіла, у деяких школах навчання відбуватиметься дистанційно. Діти будуть отримувати завдання від вчителів онлайн. У містах це трошки легше, це може відбуватися дистанційно, так, де можуть здійснювати
ведення уроків онлайн, де діти можуть підключатися до єдиної мережі і слухати те, що проводить, говорить вчитель. У сільській місцевості це буде трішки складніше, але ми разом з тим маємо розуміти, що сільська місцевість більш компактна, і на її території вчитель може чи індивідуально працювати з тими дітьми, якими необхідно. Разом з тим дуже багато інтернет-мереж, де вчитель може надавати і як завдання, які діти мають виконувати, де вони можуть між собою спілкуватися. Обмеження навчання зможе знизити інтенсивність поширення коронавірусу, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Левова частка випадків коронавірусної інфекції 80 протікають в легких та стертих формах. Це означає, що ці люди за медичною допомогою звертатися не будуть. І ніяка коронавірусна інфекція у них діагностована не буде. Але вони більш небезпечні як джерела інфекції, аніж ті люди, стосовно яких будуть вживатися певні заходи – санітарні та медичні. Тому, на превеликий жаль, треба розуміти, що циркуляція і поширення коронавірусної інфекції, в тому числі на території України, це абсолютно можливо. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила Ольга Хома, в області є 600 дитсадків і 698 шкіл. Зазначу, на засіданні Кабміну також рекомендував заборонити усі масові зібрання, де присутні понад 200 людей. Крім держзаходів, проводити спортивні змагання без глядачів, а також заборонити експорт засобів, які можуть знадобитися для боротьби з коронавірусом. Запланували також додаткові видатки – це 100 мільйонів гривень, щоб докупити інфрачервоні термометри та засоби індивідуального захисту. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.